Винтовок зі зброєю виявили силовики в зоні АТО, повідомляють на сайті СБУ. У покинутому приватному будинку в селі Водяному знайшли, зокрема, 16 протитанкових керованих ракет, гранатомети РПГ, зо два десятки підствольних гранатометів до автомата Калашникова, кулемети Калашникова, снайперську гвинтівку та інші боєприпаси. Операцію проводили спільно Служба безпеки, Нацгвардія та поліція. Нині встановлюють походження арсеналу та хто влаштував схованку.